В рамках транскордонного співробітництва між Україною та Словаччиною в Ракошині будують амфітеатр. Проєкт розпочали ще в 2020 році. Ідея проєкту зародилася ще у 2020 році спільно з нашим партнерським містом Великий Шариш, Словакія, і тодішня була ще Ракошинська сільська рада. Ми започаткували цей проєкт, реалізація його почалася з 2021 року. Бюджет програми становить 159 тисяч євро. Більшу частину коштів виділили європейські партнери у співфінансуванні з Ракошинською селищною радою. Бюджет проєкту складає 159 тисяч євро. З них 142 тисячі – то є кошти Європи, а 17 тисяч – то є наші кошти, які будуть виділені з місцевого бюджету. Окрім будівництва сцени, в проєкті передбачено облагородження прилеглих територій. Цей проєкт на цьому не завершується. Він у нас розроблений в три етапи, і це лише перший етап. Другий етап у нас включає там також круговий рух, благоустрій вулиці, на вулиці і прилеглої території біля сільської ради. Окрім будівництва амфітеатру, проєкт передбачає і ряд інших супроводжуючих заходів. Це об'єднання та зближення двох культур та двох народів України та Словаччини. Проєкт передбачає вивчення спільних історичних коренів, спільного минулого, що нас об'єднує. Проєкт передбачає будівництво амфітеатру для виступів колективів із Словаччини та України. Наразі будівництво на завершальному етапі. Відкрити локацію планують до кінця 2023 року.